Слава Ісусу Христу! Нагадую, ринкунг мобільного телефону. На початок будемо співати з пісенників «Вгору серця» номер 468. 468. Вчора на цій Євхаристії молимося за
film Arte de Benchukaku, si nel film va a Taki Tlenio, se ciò che mi ha chiesto è se dai, mi ha stai mona, se ti vede. Добрі пастирі, котрі знаєш свої провенці, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ти, котрі віддав життя за свою пасту, Христе, помилуй. Христе, помилуй. Ти, котрі шукаєш заблуканих овець, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Нехай помилуй нас Бог всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Амінь. Читання з другої книги царів. Одного дня, коли Єлисей проходив через Шуман, якась багата жінка, що там жила, примукала його щось їсти. І так щоразу, як тільки було повсь, заверне туди підживитися. І каже вона раз своєму чоловіку: «Я певна, що це Божий чоловік, що попри нас завжди приходить свята людина. Тож збудуємо невеличку верхню світлицю та й поставимо йому там ліжко, стола, стільця і каганець, щоб він, як зайде колись, міг там притулитися». Одного дня прийшов Єлисей і зайшов у верхню світлицю та й спочивав там. Спитав він: «Що ж би таке їй зробити?» Гехазій відповів: «Та ось сина немає у неї, чоловік же її старий». Єлисей сказав: «Поклич її». Той покликав, і стала вона на дверях, і сказав Єлисей: «Через рік о цій порі пригортатимеш сина». Слово Боже. Богу подяка. Навіки буду славити ласки Бога.
навіки буду славити ласки Бога. Читання з послання святого Павла Апостола до Римлян. Брати, чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерті охрестилися? Ми поховані з ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає. Смерть над ним більше не панує. Вмираючи, бо він умер для гріха раз назавжди, а живучи живе для Бога. Так само і ви вважаєте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Це є Слово Боже. Богу подяка. Господь з вами, і з Духом Твоїм,
любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого Христа і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть, як учня одного з цих малих, тільки кухликом води земної, істину кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Так, і сестри, цей текст дуже важний, підключені, з різних причин, але між іншим, тому що перший раз в Новому Завіті в цьому тексті вжито грецького слова «ставрос», що означає «хрест». І в дивному контексті вжито цього слова нам здавалося, що слово «хрест» мало би перший раз виступити десь при наводі страждань Ісусових, або принаймні текст, який би заповідав Ісусові страждання. Тим часом, коли слово «хрест» перший раз вживається в Новому Завіті, коли мова про конфронтацію, про певний конфлікт між батьками і дітьми. Так якби Дух Святий вже хотів нам підказати, де того Христа очікувати. Перший досвід нашого Христа – це конфронтація, певне зіткнення, яке ми досвідчуємо з нашими найближчими, так насправді. Чому так сталося? А сталося це тому, що ми трохи відійшли від справжнього батьківства і від справжнього синівства теж. Щоб це зрозуміти, треба було би запитатися, а на чому мало би полягати ото справжнє батьківство? Справжнє батьківство – це участь в батьківстві Бога, говорить святий Павло Апостол. Павло Апостол в посланні до Ефесян в прекрасному гімні говорить, що «Преклоняю я свої коліна перед Отцем, від якого бере початок усяке отцівство на небі і на землі». Тобто справжнім отцем є так насправді Бог. Святий Василій Великий говорить, що Бог є отцем не з огляду на нас, перш за все. Тобто не тому, що він нас утворив, і ми його діти, тому він є отець. А з огляду на свого єдинородного Сина Ісуса Христа, якого постійно родить. Розумієте, був такий час, коли нас не було, але Бог завжди був отцем. Чому? Ну, бо не було такого часу, щоб в нього не було сина. Бог завжди є отець. І тепер, в чому полягає його акт творіння? Цей акт творіння ми можемо побачити в книзі «Буття» в першому розділі. І цей акт творіння складається з таких чотирьох пунктів, можна сказати. Бог спочатку говорить слово, наприклад, «І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло». І це слово має ефективну дію. Те, що Бог каже, те і збувається. Знаєте, навіть люди цього світу вже доторопали до цього, бо кажуть, що думки, які нікому прийшов, матеріалізуються. Вони трошки невдало передають те, що написано в Біблії. В Біблії написано, що Бог говорить слово, і це слово має силу, воно діє. А людина створена на образ і на подобу Божу, відповідно, людське слово також діє, так? Якщо, наприклад, батько або мати буде говорити своєму синові або доньці, наприклад, таке погане слово, і повторюйте, будь ласка, дурак.
або будуть постійно казати, що з тебе вийде. Ну і синок буде мати 18 років, не буде знати, що з нього вийде. Не буде знати, яким йому бути, не буде знати, який є Божий замисел по відношенню до нього. Тому що ціле життя він чув, ой, Господи Боже, що з тебе вийде. Це слово буде діяти, розумієте? Це є як дискетка з програмою, Господи, Бог сказав, як Боже мій про. Це так як облако, ні, не облако. Поможіть мені інформатики. Ну, це одним словом, це так як програма комп'ютерна, яка діє постійно. Так один раз, який її запустили, да, вона діє. Як вірус Петя, О. Петя А. О, то добре. Це перша дія Бога, яку Бог говорить. І сказав Бог, хай буде світло. І далі читаємо. І побачив Бог, що світло добре. Що Бог зробив потім? Друга дія, виражена слово побачив. Розумієте? Від слова береться наше бачення. Тобто, яке є оте і сказав, таке буде і побачив. Розумієте? Якщо ми говоримо добрі слова, то бачення світу, наприклад, нашими дітьми є добрим. Якщо ми даємо завжди добре слово нашій дитині, то вона бачить світ добрий, Бога бачить в доброму світлі і ближнього, і себе бачить перш за все як так, як щось доброго і так далі. Якщо ми постійно говоримо зле слово, ну то відповідно маємо потім зле бачення. Тобто бачення є наслідком тих слів, які ми говоримо. Зрештою, слово бачення вживаємо не тільки в такому буквальному значенні, тобто бачення фізичне, але яке твоє бачення цієї ситуації? Тобто іншими словами, як ти її сприймаєш, як ти її думаєш. І далі написано так. І відділив Бог світло від темряви, наприклад, верхні води від нижніх вод, сушу від вод і так далі. Бог постійно відділяє. І назвав Бог світло день, а темряву назвав ніч. Тобто, щоб щось було назване, щоб щось отримало свою ідентичність, бо в Біблії назва, ім'я – це суть, це покликання. Тому маємо дуже багато випадків зміни імені, як знак зміни життя теж. Перш ніж щось буде назване, досвідчить тої ідентичності, те, ким я мушу бути відділеним. Написано, відділив Бог світло від темряви і назвав світло день, а темряву назвав ніч. Щоб Авраам був Авраамом, тобто щоб він перемінився, щоб він, Авраам, значить високий батько. Високий, значить теж може гордовитий, або не знаю, багато можемо значити таких, зухвалий, можна теж перекласти. Авраам мав батька, якого звали Терах. Терах був ідолопоклонником. Його ім'я перекладається як місяць. Той, хто служить Богові місяці в Урі Халдейському. Найбільший гріх – ідолопоклонство. Що може бути гірше від цього? Ну, саме слово Авраам. Тобто, маючи батька ідолопоклонника, ще бути названим, щоб мій батько якимось величним. Я розхваляю свого батька. І щоб він змінився, Авраам на Авраам, тобто батьком для всіх, для багатьох народів, Господь мусив його відділити, зверніть увагу, те, що відбувається в космосі, потім відбувається з Авраамом. Щоб Авраам досвідчив свого імені, до чого він покликаний, Бог його мусив відділити своєї землі з рідній з дому батька. Щоб апостоли стали якимось новими, щоб Симон став Петром в кінці кінців. Господь мусив теж його відділити від сіті, від мережі, яку вони закидували в море, від їхнього середовища і каже їм, ідіть за мною. Тобто, теж є слово, яке їх відділяє, і вони теж відкривають своє ім'я. І те, що відбувається в Божому порядку сотворіння, стосується, звичайно, порядку батьківства або материнства. Цей божественний порядок творення відбувається дуже життєво. Батьки говорять своїм дітям якісь слова, ці слова їх творять. І діти отримують таке, а не інше бачення, а й батьки теж отримують таке, а не інше бачення по відношенню до своїх дітей.
Наприклад, якщо постійно говорити дитині «лентяй», то потім було б дивно очікувати, що він раптом поприбирає кімнату, або раптом спохватиться і принесе продукти, наприклад, з магазину. Бо він живе згідно того слова. Він живе згідно того слова, а батьки постійно утверджують за тому. Я ж казав, і я ж казала. І бачимо, далі є таке, яке є. Потім є, мусить бути відділення. Іншими словами, мусить бути такий момент, коли батьки поволі женуть дітей в шию і дають їм можливість відділятися, дають можливість робити свої кроки. Це дуже необхідно, щоб врешті-решт дитина почала жити не згідно очікуваннями своїх тата і мами, а згідно очікувань Бога. Це дуже важливо відділитися від батька і матері, інакше я не почув, що то так, як Бог хоче, щоб я жив, згідно Його замислу на моє життя. Є щось дуже важливо. Якщо не буде відділення, не буде назви, не буде ім'я, не буде відкривання цього копитки. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що первородний гріх усе зіпсував, і тому ми нашу батьківську любов, або материнську, або синівську, переживаємо в такий токсичний спосіб, небожий спосіб. Коротше кажучи, в егоїстичний спосіб. Наприклад, тато з мамою люблять своїх дітей, тому хочуть, щоб вони були постійно коло них, нікуди не ходили, нікуди не їздили, щоб вони були рядом, щоб вони були постійно тут. І коли донька або син хочуть кудись поїхати, або зробити, не знаю, відкрити якусь нову сторінку в своїй історії, почати якісь кроки нові робити, то батьки дуже ефективно починають маніпулювати, пробуджувати почуття провини. Як же то так? Мене самотньо добре, і жаль, вже. Я вже якось доживу цього віку. І так далі, і так далі. Ну і звичайно, в дітях пробуджується почуття провини, і вони половини з того, що могли би зробити, не роблять. Є це наслідок гріха. Є це наслідок гріха. Вже в Святому Писанні можемо побачити такі наслідки. В Святому Писанні є безліч прикладів прекрасного батьківства і прекрасного материнства. Наприклад, є такий текст в першій книзі царів в 3 розділі, де до Соломона прийшло дві жіночки, дві блудниці. Обидвоє народили одного однієї ночі. Так вони розказують цареві. Але одна приспала свою дитину вночі, придавила її і підклала мертву дитину іншій своїй товаришці, а живу взяла собі. І цареві Соломонові була дана мудрість із неба. І він як вичисляє справжнє материнство, справжнє батьківство? Він говорить, принесіть мені меч, розітніть їх. Розітніть цю живу дитину, щоб ані одній не була, ані другій. І справжня мати, що каже? Вітайте! Вітайте її! Хай живе! Каже Соломон, віддайте дитину цій матері, бо це справжня матір. Тобто справжня матір, послухайте уважно, це хтось, хто погоджується, щоб дитину віддати, але щоб вона жила. А матір, яка живе під впливом первородного гріха, тут у нас прав і майже не лишилося таке. Це хтось, хто затусить у дитину з любов'ю. Знову ж таки, то я кажу про чужих людей. Ще один може приклад. Пригадайте собі, як був стятий Йоанн Хреститель. Ми недавно святкували урочистість його народження, 29-го, бодай же серпня, буде урочистість його смерті. Одна дівчина танцювала перед царем Іродом. Саломе її звали. Дуже сподобалося Іроду, видно, так вона витанцьовувала, щоб всім сподобалося. І Ірод каже, проси, чого тільки хочеш, навіть половину мого царства. Знаєте, не знаю, чи вам потрібно було би задумуватися, коли би вам пропонував хтось чек на, наприклад, 100 тисяч доларів. Я перепрошую, ви задумувалися? Ой, Господи, не знаю, взяти, не взяти, може, я піду спитаю папу або маму.
Ну, ця донька так була залежна від своєї матері, що побігла відразу до матері і каже, що мені просити? Ну, а мама каже, голову Йоанна Хрестителя. Таким чином голова пророка пішла з пліч. Пригадаємо собі нашого Господа Ісуса Христа також. Коли Він вперше відкрив свою тотожність, свою ідентичність, те, до чого Він покликаний, відкрив Божий замисел Отця по відношенню до себе. 12 років, коли був загублений, коли 3 дні був без Марії і Йосифа. І святий Бонавентура говорить, Марія і Йосиф шукали Ісуса серед родичів і знайомих, і не знайшли. То й ти не знайдеш. То й ти також не знайдеш. На жаль, так сталося, що всі ми живемо під тим тиском первородного гріха, і наша любов є егоїстична, вона є з різними довбішками, можна сказати. Я не хочу сказати, що немає в нас якоїсь щирості в тих наших реляціях, в тих стосунках. Напевно, є. Але є дуже багато домішок нашого егоїзму, домішок нашого теж також інтересу. Тому Господь говорить, що перший досвід Христа – це досвід цього меча, який відтинає тебе від очікувань твоїх батьків, від очікувань також і від токсичної, небожої любові по відношенню до твоїх дітей. Бо це пов'язане з певним тягарем, з певним дискомфортом. Бо хтось може сказати, а якщо мама обідеться, там вже вмерла. Як обідеться, нічого страшного. Розобідеться. Якщо не так, попробуйте, заризикуйте. А що буде, якщо... Повірте мені, цивілізація далі продовжуватиме свій рух. Далі буде розвиватися. Нічого не станеться. Тому Господь говорить, що перший досвід Христа, послухайте, це тоді, коли ти вибираєш Бога, Його замисел і Його волю на своє життя, а не очікування своїх найближчих навіть людей. Це є перший досвід, твій перший досвід Христа. Можу тут назвати цілу плеяду святих, які Слово Боже вважали для себе чимось набагато важливішим, ніж слово своїх батьків, наприклад. Святий Станіслав Костка спротивився волі батьків і пішов пішки до Риму, через Баварію, потім Альпи, мав тоді 18 років, для того, щоб вступити до ордену єзуїтів. Святий Франциск Ксаверій, їдучи на місії, приїжджав біля свого рідного міста в Португалії, і йому сказали, все, ти їдеш, знаєте, це був Індокитай. На той час він їхав на місії до Китаю, Японії, до Далекого Сходу. І йому сказали, попрощайся з батьками, бо ти вже їх більше не побачиш. Але Франциск знав, що батьки мали замір його затримати, не хотіли його відпускати так далеко. І сказав, не попрощаюся. І не попрощався. І більше їх ніколи не побачив. Але виконав волю Бога і побачив їх уже там. Святий Василій Великий говорив таке повчання до монахів. Думки про родинні клопоти відганять, як спокуси від сатани. То стосується тільки монахів, тому не беріть собі в голову, коротше. Приглядьмося сьогодні ці Євангелії в світлі першого читання. Зверніть увагу. Перше читання розповідає про те, як пророк Єлисей проходив через Шунам, і була там одна пані, яка, видно, досить заможно собі жила, своїм чоловіком горя не знала. Побачила, що то якийсь Божий чоловік, якийсь прочанин може, не знаю, пророк. І була дуже гостинною для неї. Була гостинною для нього. Зробила йому кімнату, там, стіл, каганець, стілець поставила, ну, зробила такий гостинний, не знаю, покій для нього, щоб
там міг постійно собі затриматися і відпочити. Тобто, що вона зробила так насправді? Вона виклала перш за все Божу заповідь гостинності по відношенню до переходів, який наказує Тора, який наказує Слово Боже. Тому Бог не побоявся їй потім дати кого? Сина. То Бог бачить, що хтось більше любить його, більше шанує його заповідь, і більше шанує, ніж не знаю, людський заповідь, більше є під впливом Божим, ніж під впливом людським. Каже, добре. І Лисей каже, через рік о цій порі пригортатимеш сина. Та Єлисей так сказав, як відтяг, знаєте, бо навіть Бога не встиг спитатися, чи то. Єлисей одразу сказав, а Бог відразу в календарику записав, щоб не забутися зробити те, що Єлисей сказав таким словом. Тому, думаю, що сьогодні кожен із нас має можливість розпізнати цей хрест, мені його взяти. Бо це є тягар, коли ти за рахунок якогось, не знаю, внутрішнього дискомфорту, можливо, якимось навіть образ, більше починаєш слухатися Бога, ніж своїх батьків. Коли ти більше починаєш слухатися Бога, ніж своїх батьків? Я скажу коли. Наприклад, жінка однозначно починає більше слухатися Бога, ніж батьків, коли слухає свого чоловіка, а не свою маму. А чому? Ну, бо Бог їй так сказав слухатися більше чоловіка. Так, не вірите? Перше послання Петра, третій розділ прочитайте. Так Бог сказав. Тобто, коли жінка так робить, це робить так, як сказав хто? Бог! І вже слухає більше Бога, ніж свою маму. Мама, звісно, що обійняється. Може не дзвонити місяць або два. Ну, потім заскучає і позвоне. І точно не помре. Точно. Чоловік, коли більше починає слухатися Бога, коли більше починаєш шанувати свою дружину, так, і жити більше для неї, а не для своєї мами. Ну, дуже просто. Чому? Нікому не кажуть, тільки хорошо. Ну, так сказав Бог. І тому в такому випадку чоловік більше починає слухатися Бога, ніж очікувати своїх батьків. Добре, щоб сильно вас не пригнітити, щоб не додавити вас до решти, бо бачу, що ви дуже засумували. По ваших лицях видно, що це дуже далекі проблеми, про які я розказую зараз. Що ви майже ніколи з цим не стикалися, тому просто сидите і нудьгуєте. Амінь. Христос воскрес! Я не могу, но не дождя, что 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 я не могу,
Молюся за Святу Церкву, що вона не як найповніше являла світові, що на землі вона є місцем присутності самого Бога. Номер 274. 274. Зібрали жито
Боже, благо нашого, і всієї Господи церкви. Боже, ти у твоїх тайнях передивно граєш свої дія, те, що наше служіння мов дітям святих дарів через Христа Господа нашого. Господь з вами. І Духом Твоїм. Угору серця. Підноси мої голоси. Подяку складаємо Господу Богу. Достойне це і праведне. Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку та Господи Господу всемогутній вічний Боже. Ми пізнали Твою незмінну славу, коли Ти нам зіслав свого Сина, щоб Він став людиною і спас нас від вічної загибелі. Таким чином наша смертна людська природа стала знаряддям спасіння через Ісуса Христа Господа нашого. Через Нього Твою велич прославляють воїнства ангелів, які завжди радіють Твої присутності. Чи не просимо, щоб і наші голоси приєдналися до них радісно з ними, зиваючи. Вечері взяв чашу і знову, складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спогад». Це велика тайна. Дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй в любові разом з нашим папою Франциском, з нашими єпископами Віталієм, Яном та всім духовенством. Пам'ятай про Твоїх слуг і слугинь, яких Ти покликав до себе з цього світу. Вчини, щоб ці, котрі через хрещення були з'єднані з Твоїм Сином подобою Його смерті, також були з'єднані з Ним подобою Його воскресіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті війшли з цього світу. Приведи їх до світла Твоєї величі. Просимо Тебе, помилуй всіх нас. І дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією і Святим Йосифом і Пречистим Обручем, з блаженними апостолами, славними мучениками, з нашими покровителями та ангелами і всіма святими, котрі впродовж віків були тобі у горбі, щоб ми разом з ними славили, величали тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній,
єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Ми зараз дякуємо Божу, ми і істинно посміємося взивати. Thank you.
Це відбудеться в кафедральному соборі Святого Олександра о годині 10.00 8 липня таїнство Лілить його Преосвященство єпископ Віталій Крицький новий ординарій Києво-Житомирської дієцезії. З цієї рації не буде святої служби о годині 10 в суботу і
тільки всі в суботу їдемо в собор Святого Олександра брати участь в цій видатній події. Знаєте, дуже на якимось свячення з вас. Юстина Свята. Юстина Свята, вже то було так, то вже трошки бачив хтось. Ну, обов'язково. А потім ми скажемо, хто де буде. Ну, похай вам, не буду нічого казати. Щоб вас мучила інтрига. Хто, куди, де, як Бог скаже. Так, ну. Прийми, Боже, благословення. В неділю буде в нашій парафії примітійна служба Божа вже отця Христофора Єрофеєва. Тому не буде служби Божої дитячої о 1:10, тільки також всі приходимо на годину в 11:30. І він усім уділить примеційного папського благословіння. А особливі привілеї. Якщо хтось буде на тій службі Божій і прийме це благословіння, то більше ніколи вже не буде сваритися з жінкою щурою. Господь з вами. Нехай вас благословить Бог, всемогутній Отець і Син і Святий Дух. Ідіть з миром Христом. Номер 298. 298. Там идут.